Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин, спілкуємося із начальником Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Мої вітання, пане Сергію. Вітаю. Які завдання ваші нині як керівника обласної військової адміністрації? Задача координувати військову адміністрацію з підрозділами ТРО, органами місцевого самоврядування. Ми є координаторами з питань оборони області, районів та міст. Сформували бригаду ще до війни і укомплектували її, забезпечили її тим, чим було потрібно на той час. До речі, відмічали як одну з кращих бригад Збройних сил України. Ми посилюємо також добровольчі формування територіальних громад. Це нова форма, вона визначена наказом Міністерства оборони, і туди можуть вступати до лав всі, хто можуть бути задіяні саме до оборони територіальної громади, де люди місцеві, знають один одного, це спрощує завдання. І саме головне – це координація між цими добровільчими формуваннями територіальних громад. Ми їх взяли на себе, але вони підпорядковані нашої бригади територіальної оборони. Що вам відомо чи невідомо про ситуацію на кордоні Вінницької області із так званим Придністров'ям? На кордоні з Придністров'ям ситуація стабільна, спокійна, але ми готові для зустрічі з ворогом будь-який час. Там є відповідні заходи оборонного характеру, про це знає краще військові. Ми знаємо, але говорити не будемо. Хочу зазначити, щоб всі вінничани були спокійні. У нас там є також нові інженерні споруди, які ми здійснили на усій ділянці кордону з невизнаною Республікою Придністров'я. Яка кількість населення на Вінниччині станом на сьогодні? Чи змінилася вона від початку повномасштабної агресії РФ 24 лютого 2022 року? Населення Вінниччини збільшилось майже на 10%. І хочу додати, що в нас тепер майже 180 тисяч переселенців з різних регіонів України. З перших днів війни дуже багато людей до нас їхало з півночі України, з Харківської, Сумської, Чернігівської, Київської областей. А також потім і багато людей у нас з півдня. Це і Херсонська область, і Миколаївська область, Одеська область, та сама Чернобаївка. Вінниччина прийняла дуже багато людей з Чернобаївки, коли почалася ситуація на Херсонському напрямку. На Вінниччині запрацювали центри або хаби підтримки переселенців. Я, Маріуполь і Луганщина моя 24 травня і 15 вересня відповідно. Що ці проєкти означають для Вінницької області? Перший був створений «Я, Маріуполь» в центрі міста Вінниці. Знаходиться також локації, які саме контролюються міським головою Маріуполя. В них є центральний штаб міста, в них є спільна комунікація з земляками саме з Маріуполя, вони допомагають один одному. І нещодавно начальник військової адміністрації Луганської області Сергій Гайдай, вони відкрили у Вінниці також гуманітарний хаб і також своє представництво вже військової адміністрації в місті Вінниці, називається «Луганщина моя», там завжди присутні хтось з керівництва військової адміністрації з Луганської області. Там люди можуть отримати будь-яку допомогу, в тому числі і направлення на медичні послуги, і послуги різного соціального характеру. Вони також забезпечують і продуктовими наборами своїх земляків. Я хочу додати, що крім Вінниці, ще в області живе дуже багато переселенців саме з Луганської області. Луганська область найбільше потерпала в ці дні війни, в них за добу було до 2000 обстрілів. Ми знаємо, скільки тримався Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Після того дуже багато людей саме їхало на територію Вінницької області з огляду того, що коли ми спілкувалися, що тут дуже їх добре приймає місцеве населення. Тобто вони порівнювали з іншими областями, як до них відносяться, то вони, люди відверто кажуть, що вінничани до них відносяться найкраще. Чи є в області проєкти із підтримки переселенців, зокрема, що стосується будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб? Що вам відомо? Поки що питання вивчається. Ми земельні ділянки, які можуть бути використані під саме під будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб, ми подали, ми чекаємо на подальших кроків, ми готові, в нас
як я вже повторюся, дуже багато переселенців, саме визначати, хто має отримати житло, чи воно зруйновано на тій території, адже ми все одно знаємо, що в нас наша мета перемоги і деокупація всієї України. Тобто з цим питанням ми готові, коли почнеться, питання буде вирішуватись дуже швидко. Вінниччина – одна із областей, куди релокується бізнес із зони бойових дій. Скільки на території Вінниччини сьогодні таких компаній, таких підприємств? Треба вирішувати питання ще релокації їх спеціалістів, працівників, основних робітників, і потім вже додавати вже найманих працівників, які будуть на роботу запрошені саме з Вінницької області. Ну, 30% треба, щоб були мінімум працівники, які переїжджають з тих регіонів, а потім вже, в принципі, росте попит ринку праці. Це дуже добре, це робочі місця, це податки. І я хочу сказати, що релокуються дуже широкий спектр підприємств, від виготовлення манікюрних наборів до ремонту автомобілів, обладнання і харчове обладнання, виробництво холодильного обладнання. Релоковані підприємства з Краматорська, Сєвєродонецька, Харкова, Маріуполя. Ну, тобто в нас широка географія, і дуже добре, що Вінниччина саме має кваліфіковану базу спеціалістів, які можуть вже йти працювати і мають досить високий рівень освіти. Також і вузькоспеціалізованої. Щодо податків, вони юридично реєструються на території Вінниччини? Так, вони реєструються, це є вимогою, тому що це треба утримувати територію, готуватися до опалювального сезону. Тобто громада має забезпечити також послугами їх сім'ї, це і соціальними послугами, медичними послугами, освітніми послугами. Тому це є дуже добре для громад Вінницької області. Чи є компанії або підприємства, яким відмовили у релокації на територію Вінниччини? Справа в тому, що не відмовили. Вони шукають найкращі місця для себе. Вони можуть приїхати, подивитися локацію, які визначені під програму релокації саме в Вінницькій області. Потім поїхати, подивитися у Львівській області. Подивитися на Закарпатті. І тоді сам бізнес вирішує, де йому краще, де зручніше, де умови ведення бізнесу найкращі. Ми знаємо, що Вінниця по Doing Business має високе рейтингове місце, і це, в принципі, і сприяє тому, щоб в нас підприємства залишались. Є логіка того, що їм ближче до західного кордону, тому що багато підприємств, які орієнтовані на експорт, вони зразу ж хочуть бути ближче до кордону, щоб отримувати імпортні комплектуючі, виробляти сам продукт і відразу його продавати на експорт. Що змінилося чи не змінилося у форматах взаємодії із місцевим самоврядуванням і з територіальними громадами на Вінниччині? У нас 63 територіальні громади, і мені дуже важко було їм спочатку пояснити, що саме вони являються керівниками оборони саме своїх територіальних громад. Тобто на них, крім цієї місії про закону про національний спротив, ще додалась місія оборони. Коли в буденному житті вони не читали, особливо маленькі громади, ці закони, і потім вже треба було в авральному режимі вже їх вчити, проводити заходи, тренінги, але повна комунікація є. Вони розподілені, всі територіальні громади, між секторами. Це 6 наших районів, які начальники військової адміністрації районів, саме з ними комунікують. У нас налагоджена чітка вертикаль, тобто у нас проблем нема. Ми любі питання вирішуємо і днем, і вночі. Що стосується цих аспектів, дуже швидко. Яка ситуація в економіці Вінницької області? Є зростання, падіння порівняно з минулим роком? Хочу сказати, що здебільшого наша область аграрна, і все це залежить від того, який був урожай. На жаль, цього року урожай менший, ніж торік, але торік був він рекордний порівняно з минулими періодами, але він не досить поганий. І тому, із-за того, що ціна збіжжя виросла взагалі, то в нас він, в принципі, майже на рівні. Але треба ще враховувати дохід від малого і середнього бізнесу. Ми подивимося, що в нас ще залишився один квартал 2022 року. Основне – це те, що ми відбулись. Саме тяжкі – це посівна 22, це не було хімії. І потім успішно ми завершили жнива 22, тому що була для Вінниці особлива місія – це забезпечення продбезпеки країни. Ми знаємо дуже багато кілометрів території, вони під зоною активних бойових дій, вони або деокуповані, але заміновані.
і вони не можуть використовуватись під сільгосппризначення, і ми взяли на себе місію найбільше виростити деяких видів продукції. Ми поки що збираємо. Тепер в нас добрі показники по олії. До цього ми були кращі по гречці. Але це також залежить все від економіки. Налагоджуються нові маршрути. Міністерством інфраструктури щодо збуту цього збіжжя ми знаємо ситуацію з портами. Нарешті воно розблоковано, але також і міняється структура експорту продукції саме з Вінниці. Раніше був експорт і країни Індії, і Близького Сходу. Тепер міняється в сторону Балкан, це і Румунія, і Болгарія, і саме Туреччина. Стосовно ремонту доріг, будівництва мостів, цього не буде. Чи відбувається воно під час війни? Воно не відбувається, воно може бути поточний мілкий ремонт на території саме громад, воно вирішується саме міськими головами територіальних громад, державної програми замовлення немає, є куди і чого відновлювати на тих територіях, де окуповані, і там, де ведуться активні бойові дії. Як на Вінниччині триває підготовка до опалювального сезону 2022-2023? Це ситуація важка, це, знаєте, баланс того в наявності, що в нас є і що нам треба буде робити, але наголошую, що температура в оселі не може бути менше 18 градусів, і дали завдання, щоб кожна територіальна громада розробила для себе антикризовий план, якщо не буде газу, подачі газу. Тобто газ в сховищах є, але ми знаємо, що ситуація на війні така, що може бути що завгодно. І кожна громада розробила антикризовий план для себе, для того, щоб використовувати альтернативні джерела опалення. Насамперед, хочу зазначити, що пріоритетом для нас є це контроль над тим, щоб опалення було в освітніх закладах, дошкільних закладах, соціальних закладах і закладах охорони здоров'я. У нас 80% газифіковано в області. Тому я думаю, що проблем з тим, що ми додамо альтернативні джерела, це і дизель-генератори, це і твердопаливні котли, ми, в принципі, пройдемо нормальний опалювальний сезон 2022-2023. Дякую за розмову. Дякую вам. Спілкувалися із начальником Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим.